Всемирный конгресс украинцев отмечает юбилей. В этом году ему исполняется 50 лет. Мероприятия пройдут в Киеве и Львове, а участие в них примут представители украинских общин из 28 стран мира. Цель празднования, говорят организаторы, рассказать о работе конгресса, его истории, планах на будущее и привлечь к деятельности организации международное сообщество. Поздравить диаспору в мистецкий арсенал приехал и президент Петр Порошенко. Навіть коли деякі політики всередині України втратили віру в те, що в нас буде безвіз, в те, що угода про ратифікацію з вимогою підписати, яку українці вийшли на революцію гідності, теж може бути не ратифікована за дії Росії, в тому числі і за референдум, який був організований в Нідерландах. Я дуже дякую, що в високих кабінетах і в діалогах з громадськістю ми твердо відчували підтримку світового українства. Сьогодні СКУ разом зі своєю міжнародною мережою продовжує діяльність над наступними пріоритетами. Найперше – допомогти Україні побороти російського імперського агресора і раз на все відзискати свою територіальну цілісність, яка включає повернення територій Криму і Східної України.